Якщо правильно побудована соціальна політика, це політика економічного зростання. І навіть вже є доведений факт, що політика економічних рівних економічних можливостей чоловіка і жінки, вона дає 26% додаткового ВВП за 10 років. Тобто треба просто правильно будувати політику, давати можливості жінці розкрити свій потенціал, не бути просто споживачем соціальних допомог, а бути, знаєте, бути людиною, яка може відкрити бізнес. Вона повинна обов'язково мати підтримку держави.